Гірники шахтоуправління Покровське сьогодні в День Незалежності України і напередодні свого професійного свята приймають вітання. В залі ті, хто є славою і гордістю вуглевидобутку компанії «Метінвеста» всієї країни. Люди, що завжди працюють важко і на совість. Це мужні чоловіки та жінки, які працюють. Це та харизма, яка вона не може бути такою якоюсь там случайною, тому що шахтарі вони починають свою шахтарську діяльність із молоду. Генеральний директор вітав і нагороджував кращих в колективі. Про те, що шахта є цілий всесвіт, тут знає кожен. І кращий за професію Андрій Авілов, що працює машиністом гірничо-виямкових машин дільниці ГКР номер 2, бачить, як змінюються не люди, а обладнання. Шахта не стоїть на місці, питається йти к лучшому, к новим технологіям. Андрій Авілов знає про комбайни все, бо за роки праці він освоїв не одну нову підземну машину. І навіть під час війни продовжується оснащення підприємства новим обладнанням. Комбайни були в нас от прохідницькі КСП-42, такий самий мощний комбайн був. Він працює, але він працює не так, як працює комбайн Сані, наприклад. Там другі технології застосовані. Там пульт дистанційний вже, а на КСП ще за шнуром. Участки по здобутку вугілля у нас вже давно працюють на комбайнах таких Joy фірми, які ми там ремонтуємо раз, капітальний ремонт у 4 роки, тому що ця техніка у нас великим запасом мощності йде. От. І вона нам дозволяє виконувати наше завдання. І все це тільки при дотриманні правил безпеки. І ті, хто вміє працювати, не порушуючи встановлені правила сьогодні, отримали почесні грамоти від генерального директора Метінвест Холдингу. Начальника дільниці Ковальова Владислава Дмитровича. Наградили колектив участка за хороші показателі по охороні труда. Менше всього нарушень, менше травматизму. За високий професіоналізм. Нагороджених за високий професіоналізм, трудові досягнення і найкращі показники серед дільниць та окремих шахтарів було немало. І це тому, що вони знають, як працювати. Так вважає підземний гірничо-монтажник Андрій Шемитько. Гірничо-монтажника підземного дільниці. Монтажний монтаж обладнання номер один. Більш бдительні за своїми співробітниками наблюдаємо. Ми стараємося, у кого менше всього опиту, за ними смотреть, ті більше всього получается у них нарушение. Ну, мы как-то те, кто больше работает, стараемся за ними все время наблюдать и помогать в этом. З початку року шахтоуправління Покровське видало нагород 3,5 мільйони тонн вугілля. Пройде на 15 кілометрів гірничих виробок. Підприємство має план роботи на роки вперед. Ми вже знаємо обсяг, який буде в нас по видобутку та по проведенню гірничих вироботок до кінця року. Ми вже плануємо 24-й рік, закладуємо інвестиції, ми вже заявочну кампанію зробили на одну-другу. Ми вже визначили обсяг добичі. Обсяг проведення гірничих виробіток під цю добичу. І вже заглядаємо на 25-й рік, як буде там. З такими гірниками, що разом з підприємством мають амбітні плани, вони будуть реалізовані. Максим Дзюбинок отримав сьогодні шахтарську славу другого ступеню. Через пару років планує на цьому ж підприємстві стати повним кавалером престижної шахтарської нагороди. Не будемо зупинятися на досягнутому, будемо працювати далі. Надіюсь, що будемо. Що получу, що першу ступінь. Серед нагороджених сьогодні були й переможці традиційного для підприємства змагання на кращу нарядну. Нарядна у нас саме красива, саме уютна. Люди повинні приїжджати, тут спробувати більше часу, ніж вдома. І повинно бути у них повністю максимальна уютність нарядна. Ми це організували з профсоюзним комітетом, ЦТРом, надзором участка. Години нагородження і декілька пісень від кращих колективів, а далі робота. Так вони працювали завжди, бо якщо є плани, знайдуться і сили для їх реалізації.